Добрий день, шановні наші друзі. Добрий день. Бачу, вже приєднуються до нас люди. Всім привіт. Сьогодні проведемо прямий ефір на тему кольорових професійних олівців. Зараз я приєднаю до нас нашого гостя і ми почнемо говорити. Поки я приєдную нашу гостю, можливо, ви подумаєте про запитання, які б ви хотіли поставити нашій шановній Вікторії. Чекаємо, поки приєднається. Напишіть, можливо, як мене чути, чи добре. Чекаємо. Поки не бачу її. Так. Чекаємо, поки наша гостя приєднається до нас. Скажіть, будь ласка, чи взагалі мали ви досвід малювання кольоровими олівцями? Давайте, поки гостя приєднується до нас, ми поспілкуємося з вами. Добре чутно? Чудово. Чудово. Дякую за зворотній зв'язок. Добре. Браво. Так, чекаємо нашу гостю. Так, мали. Клас. Так, щось. Ну, зараз ще раз спробуємо. Взагалі-то, да, ми знаємо, що є кольорові олівці, але, наприклад, я особисто не знала, що, раніше не знала, що є акварельні, вугільні, пастельні олівці. Видів олівець дуже багато. І, зараз Вікторія, вона нам розкаже про ці всі. Так. Щось не можу. Вікторія, я бачу, що ви хочете приєднатись, але щось, якісь проблеми. Чи гарний у вас інтернет? Можливо, у вас якісь проблеми з інтернетом. Я вам зараз іще раз надішлю повідомлення, запрошення. Привіт. Привіт, наконець-то. Хочу познайомити вас з нашими глядачами. Це Вікторія Віта. Віта Куріс, представниця фірми Art Planet. Art Planet займається продажем професійних олівців, фарб акварельних, папіру для художників. Так. Віто, скажіть, будь ласка, я вас бачила, що ви займаєтесь дуже багато олівців, різні види. Скажіть, будь ласка, чим вони один від іншого відрізняються? Акварельні, пастельні, вугільні? Угу. Привіт усім, рада вас всіх бачити. Дуже приємно, що мене запросили на цей ефір. І з радістю вам все розкажу. Дивіться. Звичайні кольорові олівчики, от у мене зараз якраз є два кольорових олівчика, вони відрізняються взагалі між собою чим? Ну, по-перше, це дерево. Дерево має бути не крихким. Ось тут, я думаю, вам трошки видно буде, що дерево, воно таке щільне по фактурі. Я трішки тут підготувалася, от навіть настружила трішки, я вам зараз покажу. Дивіться, коли ви стружите звичайне дерево, воно крихке. А це, бачите, такими пластинками просто збирається і відлущується. Тобто воно таке щільне і тримає стержень дуже добре. На чому взагалі можуть на виробництві економити в олівцях? Це на деревині. В нас олівчики з липи, ми довго такі шукали і знайшли, тому що у багатьох є
або це змішані, якісь відходні частини дерева. Так? І вони всі пресуються, і знаєте, є такі навіть олівчики, які дуже сильно гнуться, пористі, але в них Так. зазвичай є дуже-дуже такі тверді стержні. Тобто вони погано малюють, вони лягають на папір дуже легенько, гарно продавити їх або набрати кольору не вдасться. Тому це перше, на чому виробники можуть економити, а можуть ні. Ми знайшли такого виробника, який все ж дотримується таких от правил, сніпів і використовує хорошу деревину. Це перше. По-друге, це пігменти. Пігменти в хороших олівцях, вони зазвичай яскраві, ось я трішки промалювала, і вони добре поєднуються, змішуються, і десь, давайте так, щоб три рівня, три слої можна накласти, так, один на одного, і воно буде таке гарненько, змішано. Якщо набирати тон поступово, це дуже красиво виглядає. Колір стає такий цікавий, неоднорідний. Дивіться, від чого залежить насиченість пігменту? Від самих пігментів. Пігменти є дешеві, є більш дорогі, в них використовуються якісні складники. Тому пігменти в наших олівчиках, вони яскраві і зазвичай всі набори, які в нас є, в них дуже яскраві кольори. Чим відрізняються саме наші набори один від одного? Давайте, до прикладу, саме кольорових олівців. Це просто кількістю тонів, кількістю кольорів. Вони всі однакові за складом, за пігментами, за деревиною. Просто є 72 кольори і так далі. Там 120, 100, 180 і далі. Ще однією такою фішкою, яку ми дуже хотіли зробити, це не просто брати олівці в звичайних металевих пеналах, перепрошую, тому що я користувалася саме пеналом і знаю, що, наприклад, взяти його з собою десь в кафе, помалювати, він тарабанить дуже, так, олівці, поки розкладеш це все. А ми знайшли таку фішку, що ми можемо взяти і запропонувати нашим клієнтам ось такі ось пенали. У мене зараз з собою ось такий він є. І дуже легенько ти взяв олівчики. Зручні. Взяв і поніс з собою. Так. Це така ще відмінність. І ще в нас в нашій лінійці представлені звичайні кольорові і акварельні олівці. Чим відрізняються акварельні? Наразі в мене з собою їх немає. У мене був вибір або такі, бо ми далеко поїхали. Ось, я розкажу, чим так, на словах. Уявімо, що це акварельний олівчик. І, наприклад, так само можна в пеналі взяти з собою, десь помалювати. І якщо ми хочемо, ми просто беремо, наприклад, ми намалювали так щось, і якщо ми хочемо розмити, ми беремо воду і пензликом розмиваємо. Дуже красиві виходять поєднання. У нас на нашій сторіночці Art Planet, у нас в Highlights відгуки, є дуже багато різних малюнків, які дівчатка роблять саме от таким от способом. А ще є такий лайфхак, якщо не хочеться взагалі використовувати таку текстуру, як от штрих від олівця в своєму ескізі, а просто як акварелю хочеться помалювати, але, наприклад, теж не взяв з собою або незручно, і можна брати просто отак от з олівчика пензликом пігмент і малювати одразу як акварелю. Вони розмиваються, так, дуже яскраві, вони стають набагато яскравішими, аніж без води. Тобто вони так само м'якенько лягають, але просто інший склад пігменту, який можна розмити водою. І це дуже-дуже гарно виглядає. Можна навіть поверх акварелі ними помалювати. Якщо хочеться теж десь розмити, десь залишити як олівчик. Це вже залежить від того, який ми хочемо ефект досягти. Так. А я хочу, до речі, нагадати, що Art Planet нам надав таку можливість, гарну можливість. Ми зараз проводимо конкурс, і головний приз – це набір олівців від Art Planet. Набір складається з 72 олівців. Туди входять акварельні, правильно? Акварельні, графічні, пастельні. Деталі нашого конкурсу. Заходьте на наш аккаунт в Instagram, дивіться деталі, умови.
беріть участь Приймайте участь, так? беріть участь і обов'язково ви вигравайте. До речі, там дуже багато призів, там і чашка з петриківським розписом, букет в українському стилі. І ще ми класну можливість даємо нашим учасникам, всім учасникам 10% знижки на купівлю книги від українського видавництва «Артхас». Тож заходьте на наш інстаграм, дивіться умови і обов'язково вигравайте. Так, малюйте, приймайте участь. Да. Це завжди тримає в тонусі, тому обов'язково. Особливо в такий складний час, коли Звичайно. погані новини, треба якось скрашувати наші будні. Так, І відволікатись. Емоції Емоції передавати на папір. Хороші, погані. Скажіть, будь ласка, от такими олівцями зазвичай на якому папері можна малювати? Потрібен якийсь особливий папер чи будь-який Будь-який. знадобиться? Для кольорових олівців будь-який папір. Це все залежить від того, які цілі ми переслідуємо. Якщо ми просто хочемо помалювати дитині, можна звичайний А4 офсетний папір, і вона ними буде малювати, і їй буде яскраво, легко. До речі, я ще, от у нас навіть в нашій рекламній кампанії, на сайті, ми завжди пишемо про те, щоб нехай діти з дитинства починають вже вчитись малювати хорошими, якісними олівцями. Звісно, ми не претендуємо на звання суперпрофесійних і так далі, тому що ми більш такі середні, плюс цінові категорії, так, є, звичайно, якісь і інші супер класні олівці, так, але якщо порівнювати їх з звичайними мас-маркетовськими олівцями, ну це просто, знаєте, бажання може відпасти малювати взагалі тими олівцями. Ви знаєте, я скажу із власного досвіду, коли я була дитиною, напевно, мені якісь купили неякісні олівці, і я пам'ятаю, як однокласники, можливо, у них були кращі олівці, я пам'ятаю, що нам вчитель каже, намалюйте там що-небудь, там якісь квіточки, це, може, там початкові класи. Але запам'яталось, так? Так, дуже запам'яталося. Я дивлюсь, думаю, як у них так виходить, що у них яскраві малюнки класні, а в мене от вони якісь, дійсно, напевно, як ви казали, що є неякісні олівці, більш дешеві, можливо, не знаю. І тому роботи дуже-дуже відрізняються. І відпадало так бажання якось більш вдосконалювати свої навички. І, до речі, є така ще штука в художніх школах, в більшості в тих, яких я вчилась, в яких була моя дитина, не вчать малювати кольоровими олівцями. Хоча це, я вважаю, це таке упущення, тому що це дає дитині такий, знаєте, впевненість, тому що налажати олівцями кольоровими дуже складно. Ти потрошечку цей тон набираєш, там додаєш, граєшся з кольором. Ти розумієш, як цей колір себе поводить. І вже потім можна і з фарбами, можна і паралельно так все це робити. Але це дуже зручно і в тому ж плані взяти просто з собою, так десь помалювати. Взагалі супер. А щодо паперу, є папір, у нас в основному всі наші скетчбуки, вони з такого плотненького, як тут видно, папір 250-ї щільності, він у нас такий більш універсальний, він підходить і для маркерів, я зараз покажу, як на ньому поводять маркери себе, звичайні маркери і маркери, які спортові. Ось звичайні маркери, це ми, до речі, теж в прямому ефірі малювали з дівчатами. Клас. Ось вони майже нічого не перевелись. А не можна ще раз, покажіть ще раз так поближче, щоб розгледіли, да? Уявіть, це олівцями намальовано? Ні, це не олівцями, Клас. це маркерами. Це Маркерами. Я показую тим, що папір так він універсальний, є просто звичайні, ось це інша сторона. І ось такі от це спортові, але це нормально, вона така більш щільна. І в чому тут прикол? Тим, що олівці можуть зверху лягати на маркери, і на цьому папері дуже класно виходять арти. У нас дуже багато дівчат, які малюють, наші підписниці, учасниці наших марафонів, конкурсів, вони теж малюють дуже багато в змішаній техніці. І от саме вони навіть кажуть, багато хто, що раніше навіть не знали, що можна такі от деталі, акценти домальовувати такими от олівцями. Тому я більш за те, щоб малювати більш на
на щільному папері, тому що там, по-перше, все ж таки можна більше шарів нанести, класно їх можна, можливо, зміксувати з іншим папером. І ще хотіла показати, як ці ж олівчики лягають на, наприклад, ось на крафтовому папері. Тобто вони, якість олівців Це також. олівцями, так, виконана робота? Так, це Клас. олівцями, це ось в прямому ефірі ми з дівчатами малювали, це вже так просто захотілося. Один із показників якості олівчиків, завжди перевіряйте, це як малюють олівці на кольоровому папері. Якщо пігмент залишається, якщо є гарна якась текстура, і плюс ще білий олівець, дуже важливо, щоб білий гарно малював на чорному. От я зараз вам покажу, ось в мене є чорний, є білий. Як він себе поводить. Деякі білі взагалі вони не малюють, вони просто накладають блиск і все. Цей же білий, ось він такий яскравий, і ними можна гарно робити якісь класні арти. Ось звичайний олівчик на білому. Він лягає теж гарненько, з переходами. Це теж був швидкий скетч. Це, в принципі, все, що я зараз показую, це все ми з дівчатами малювали у прямих ефірах. І ще ось покажу трошки, як виглядає ще на чорному олівці. Ось так. Супер. Отак. Тому папір можна обирати будь-який. Ще хотіла показати з приводу акварельного. Нас теж багато запитують, в чому різниця, як лягає на акварельний папір і на звичайний папір. Ось показую, як лягає на звичайний папір, лягає більш щільно, а тут така виходить текстура. Це залежить від текстури самого паперу. І якщо так легенько, будуть отакі штришки. Комусь так дуже подобається, комусь подобається більш заливати однотонно. Тому тут вже на будь-який смак, як хто хоче. Так, дивіться, у нас тут є запитання. А є у вас скетчбуки, там папір спеціальний для скетчу, скетчбуки. Можете розказати, що це таке? Є в нас багато скетчбуків, в нас взагалі лінійка розширилася. Коли почалась війна, ми не знали, чим взагалі займатися. Наш склад залишився в окупації, всі наші товари і досі там. Тому ми сфокусувалися саме на скетчбуках, тому що вони в нас виробляються в Україні, і ми поспілкувалися з виробниками, знайшли нові лекала, там, на ці форми, зробили такі круглі плиточки, шестикутні, квадратні, А4, А5, там, різних чорні, білі, крафтові, акварельні, купу всього. І ще в нас в процесі також ми придумуємо нові там карточки біжу, і такі в нас будуть більш до Нового року ближче, типу як листівки. З однієї сторони ти малюєш, з іншої можеш підписати, відправити в конвертах. Тобто ми в цьому напрямку теж дуже розвиваємося. Тому у нас або на нашій сторінці, або на сторінці в нас є в шапці профілю наш сайт, там можна зайти подивитись. Ми також цей напрямок дуже розвиваємо. Так, крафтові це сила, Таня пише, Таня знає. Таня нас брала. А ще от пише жіночка, а якщо їх точиш, а вони ламаються, поки самий хвостик не залишився. Так, це дуже велика проблема багатьох олівців, напевно. Так, це залежить від декількох факторів. По-перше, як їх транспортували. Деякі транспортні перевізні компанії дуже негарно себе поводять, і вони погано поводяться з товаром, вони його там кидають, якось привозять. Ми з постачальниками, в нас є така фішка, що це товар крихкий, хоч він і запакований дуже класно, зараз взагалі класно пакують, там кожен пенал, він іде ще в коробці, ці коробці в інших коробках, і інші коробки ще в інших коробках. Але все рівно бувало раніше таке, особливо в металевих, ми прям бачили такі вм'ятини. То, звичайно, такі олівчики, вони вже як впадуть, так, до речі, треба слідкувати, щоб, наприклад, навіть коли дітки граються або малюють, так, щоб вони не падали. Тому що всередині просто стержень може поламатися, і від цього ти їх точиш, а вони просто ламаються. Це перше. І по-друге, на чому ще економить звичайний виробник мас-маркетових олівців? В цьому ж є пояснення, так, чому ці олівці дешеві, так, а ці дорогі. Тут в наших олівчиках стержень, він шириною, тут не видно, якби тут розрізали,
3,3 мм. А зазвичай в мас-маркетах роблять 2,8. Ну, дуже рідко, коли 3. Тобто він сам по собі тоненький. Якщо його натиснути, так, то він просто зламається. В нас є навіть точилки, які ми теж замовляємо собі, такі більш товсті, для товстих олівців у нас графітні і тоненьких. Ми просто їх підточуємо, ну, не супер гострими, і це я так раджу завжди для дітей. А так, звичайно, можна їх підточити як завгодно. Я люблю ще користуватись ножем, мені подобається, коли вони такі довгі. Але в нас зараз 1 на 2 з дочкою, тому я так не роблю зараз. Дочка теж любить малювати, так? Так, вона в художню школу ходила, поки була в Україні. Зараз просто малює, там буває сидить на уроках, щось малює. Їй дуже це подобається. Так що в нас така сім'я. Так, скажіть ще про мандал. Зараз розкажу. Щас тут питають, яка назва олівців. Олівці Art Planet, так і називаються. Art Planet олівці, у нас є просто набори, вони називаються Лев, Хамелеон, Тигр, там інші, або там Черепаха. Тому на сайті можна глянути. Так, зараз мандали треба було мені взяти з собою. Ну, у мене є мандала, яку просто я вручну малювала, просто на такому кружечку. Ну, мандали, це в мене була така моя віддушина. Я почала їх малювати просто для себе. І спочатку малювала на папері, потім почала їх малювати на планшеті. І якось я навіть не пам'ятаю, як це виросло в таку ідею зробити розмальовки. Якось само собою, давай зробимо. І це вже в нас було останній раз 3-е видання, я вже кожен раз перемальовую, така думаю, мені треба зробити ще краще. А останній раз я зробила ще такі декілька листочків, там тренувальні для того, щоб ті, хто хоче навчитися самостійно, не просто розмальовувати, а самим намалювати, натренувати ручку, лінії, якісь там візерунки, і плюс ще такі в крапочку останні 2 листочки чи 1, не пам'ятаю, щоб створити свою власну мандалу. Ну, мандала – це така річ. Є, до речі, різні мандали. Є мандали такі там грошові, на здоров'я і так далі. Ні, це у мене не такі. У мене звичайні антистрес-мандали, які я просто малюю в доброму настрої і все. А, звичайно, інші такі більш серйозні, вони робляться на програмах. Я проходила декілька марафонів з створення мандал. Тому я розумію, що це просто зовсім інший напрямок, це не зовсім напрямок творчості. А у мене такий більш творчий напрямок. Тому якщо хто хоче порозмальовувати, кому сумно, хоче себе якось від світу відлаштуватись, побути в собі, помедитувати, тому що я вважаю, що розмальовування мандал – це як медитація. То ти починаєш, ти навіть не думаєш, тому що вже лінії є, вони створені, вони круглі, вони тебе заспокоюють, тому що як мандала створена на основі моделі Всесвіту. Все йде по кругу і спірально. Так? І от в такому плані, звичайно, мандали заспокоюють. Добре, так. Ще питають нас, чи будуть олівці поштучно? Ні, поштучно не будуть, це невигідно. Просто невигідно, це дуже кропітлива робота. Справа в тому, що вони всі комплектуються на виробництві і транспортувати навіть, я навіть не знаю, логістично окремо, це дуже важко, тому що там як роблять, наприклад, набір із 72 кольорових олівців, вони спочатку роблять 5000 олівців білого кольору, 5000 олівців там іншого кольору, там тобі треба якусь окрему кількість взяти. Ну, наприклад, закупити одного олівця оливкового 5000 штук, і що я буду з ними робити? Тобто, наразі так, немає можливості такої. До речі, який би набір з якої кількості олівців ви б порадили нашим глядачам, якщо це новачок і хоче спробувати тільки там помалювати скетчі, ілюстрації? Ну, якщо є ще запит на те, щоб там були графічні олівці для портретів або просто для графітних скетчів, то це можливо, це був би класний набір черепаха. Там справа в тому, що на кожній такій, там теж як пенал, і на кожному такому розвороті там є 12 базових кольорів, звичайних кольорових, 12 акварельних, 12 з металевим відблиском, 12 графітних, і там ще є плюс
аксесуари і вугільні олівці. Чим класні вугільні, вони дуже такий щільний, темний колір дають і дуже класно їх розташовувати. Якщо ти починаєш вчити основи там того ж портрету і так далі, було б дуже класно. Але якщо такого запиту немає, то звичайні кольорові олівці або мінімальний набір, так, 72 кольори, це в нас хамелеон, або якісь міксовані з графітними. Там у нас є різні і папуга і так далі. Можна теж подивитись на сторіночці. Тобто просто звичайні плюс графітні. Це завжди прикольно, але прям для таких початківців краще спробуйте хамелеон. Це завжди там максимальна кількість таких потрібних кольорів. Звичайно, можна наміксувати, у вас буде більше відтіночків. У нас є такі, що вже і 240 мають, і 180, і 120, і все рівно кажуть, ще, треба, ще. Це треба, в азарт входять. Для тих, хто тільки приєднався, хочу нагадати, що у нас проходить конкурс, де можна буде виграти олівці, набір олівців 72 штук. Тож переходьте на наш аккаунт, дивіться умови і вигравайте. Це класний подарунок. І челендж, випробування для себе, тож не сидіть, не дивіться новини. Так. Можливо, ще якісь будуть у вас питання, наші дорогі глядачі, пишіть нам, будемо ставити їх. Може, поки що питань немає, розказати про те, що от багато хто запитує про м'якість олівців, які вони. В середньому заявлена м'якість всіх наших олівців, кольорових, я маю на увазі, вона варіюється від Б до 2Б. Ну, всі ми знаємо, які вони, да? Так, за м'якістю. Це залежить від пігменту в тому числі. Є просто пігменти більш щільні, тому деякі кольори, вони такі більш тверденькі, хоча Б це м'які все ж, так, кольори. А є взагалі, дуже м'які, 2Б. Тому ними малювати легко, не треба дуже сильно надавлювати. Знаєте, бувають такі олівці, щоб набрати колір, треба дуже сильно натиснути рукою, і рука втомлюється. Ні, тут такого немає, вони легко дають колір, тому без проблем, одне задоволення такими малювати. Тож тут без проблем. Дуже цікаво. Розкажіть про м'якість, тільки що розказали про м'якість, розкажіть про м'якість, нам писали тут. Так, до речі, ще гарна новина для наших глядачів. Якщо ви хочете такі олівчики від Art Planet, у нас є чудова можливість, ми запускаємо марафон з м'яким матеріалом, який стартує 7 листопада. І там можна буде спробувати малювати. Марафон буде проходити разом з художницею Світланою Шиль, яка нас, до речі, зараз дивиться. Якщо цікаво цей марафон, будь ласка, пишіть нам в Директ, в наш Інстаграм, ми всі деталі вам розповімо. Стартує він 7 листопада і буде проходити протягом 10 днів. Так, чи будуть інші матеріали, наприклад, лайнери, ще нас питають? Будуть, але вони будуть в комплектах більш з мандалами. У мене є великі плани на мандали, я хочу зробити такі набори, де... Перепрошую, Віто, а можете розказати, що таке лайнери? Можливо, хтось не знає. Так, це такі ручки. У мене зараз лайнера з собою немає, а може і є. Зараз я гляну, щоб вам наглядно показати. Типу ось такого. Це в мене тут звичайний турецький якийсь мас-маркет був. Вони на кінчиках ось такі от тоненькі, бачите? І вони мають таку структуру, щоб підлаштовуватись під лінійки. Це більш, до речі, такий професійний матеріал архітектори, бачите, вони гарно лягають під лінієчку, під різні такі лекали і так далі. Чим хороші лайнери? Ось цей лайнер, він в мене розміру, зараз скажу якого, 0,3 десь. Так, мабуть, 0,3. Вони є різних товщин, і ними дуже класно малювати графічні малюнки.
Тобто обираєте собі, зазвичай лайнери йдуть в наборах, там десь 10 чи 11 чи 12 їх штук, від 0,1 там до 1,5, і навіть є такі широкі, каліграфічні, ось такі, бачите, такі вони з однієї сторони проплющені. І вони дуже класно дають такі графічну ось таку от штучку. Це зроблено Скажіть, лайнером. а рапідограф і лайнер – це не одне і те ж? Можливо, можна сказати, що одне і те ж. Коли я говорю рапідограф, дайте, будь ласка, в канцелярії або будь-якому, вони на мене всі ось так дивляться. Ну лайнер. Добре. Лайнер є. Ні, рапідографу немає. Рапідограф відрізняється від лайнеру хорошого. Я не знаю, чи є які є взагалі фірми, але я знаю, що рапідограф, він точно не розмажеться на папері. Тобто він висихає одразу, чим цей класний архітектор ними користується, тим, що рапідограф ти малюєш, він одразу висихає, і навіть якщо ти одразу провів рукою, в тебе не буде чим. Ну і плюс там, можливо, більше виступів для тих же лекал чи лінійок, але це класна штука. І лайнери, в принципі, так, одне й те саме. Дивлячись, які фірми. Дякую. Так, можливо, ще у нас будуть якісь запитання. Віто, можливо, ще у вас є якась інформація цікава для наших глядачів, яка буде корисна? Є корисна. У нас дуже багато запитів, особливо серед таких просто людей не творчих, які купляють наші олівчики на подарунок. Там дитині або навіть не дитині, навіть буває і взагалі професійним художникам дарують. І є така думка зазвичай між ними, що кольорові олівці, це ж не дуже професійно, там зазвичай масло чи акрил, там якісь такі, як кажуть, знаєте, серйозні матеріали. Але ні, це все не так. Олівцями кольоровими теж малюють професійні художники, є дуже класних, чудових картин. Подивіться, навіть того ж Бо Артс, у нього дуже круті арти саме кольоровими олівцями, і вони виглядають дуже круто. Теж на цьому можна робити гроші, заробляти. В принципі, як зараз художники так заробляють, на яких матеріалах? Найчастіше це маркери, олівці і на digital art, так, на планшеті малюють. Так, з цими саме матеріалами виходять на різні площадки, типу там Freelance Hunt, або є інші чисто направлені на творчість, і там вже шукають собі клієнтів і заробляють. Тобто клієнтам, який запит, так, потрібні малюнки цікаві, щоб це видно було, що це малюнок, так, щоб це видно було, як воно гарно намальовано, прикольно, але це далеко не масло, не акрил, так? Це щось таке цікаве і, в принципі, які найчастіше, найпопулярніші ті ж пензлі в гаджетах, так? Я маю на увазі Infinity Painter або інші, так? Це або під акварель, або під олівець, так? Навіть ти на планшеті малюєш під акварель або під олівець, або під маркер, так? Тому оці направлення, вони є найтакі популярніші, хоча починаючі художники навіть не здогадуються, що цим можна круто малювати і в майбутньому ще й заробляти. Тому я зараз в процесі розроблення, я зараз пишу курс для початківців, як почати малювати кольоровими олівцями. І це буде такий цікавий курс, де буду я і деякі запрошені інші художники, які будуть малювати свої арти, показувати, як це правильно зробити, і як зробити такі більш популярні направлення в плані малювання. Тому що, на жаль, а може і не на жаль, натюрморти зараз ніхто не буде купувати. Так? Це ти для себе робиш, якісь такі нариси, ти на цьому вчишся, так? Намалював той же натюрморт, побачив, де там тінь, світло і так далі. Але в майбутньому, щоб проявляти себе творчо, і зростати не тільки як художник, але і професіонал, і бізнесмен, і підприємець, тому що в багатьох є такий трішки затик, так, ти навчився малювати, і що далі, так? Клас, я піду там продавчиню взуття попрацюю, бо є така вакансія, але ж ніхто не кричить: агов, художники, йдіть до мене, йдіть малюйте, працюйте в моїй там якійсь фірмі. Ні, такого немає, на жаль, тому що всі в основному художники йдуть далі як? На фріланс, і вони заробляють фрілансом. Або там малюють якісь аплікації чи ілюстрації до книжок, так?
або просто співпрацюють з звичайними підприємцями, яким потрібно, наприклад, в меню намалювати гарно круасани, так? Або піцу, або ще щось. Так? Тобто треба дивитись набагато далі, ніж ти просто малюєш класно там ці ж натюрморти, так? Або портрети. Ти можеш портретами так заробляти на життя також, так? І це в тебе зовсім інші вже замовники. Це вже не підприємці, бізнесмени. Так, це просто люди, які хочуть подарувати щось типу фотографії, але зроблено із творчості. Тобто на оці от такі направлення треба дивитись на майбутнє і думати, як свою творчість монетизувати і зробити так, щоб твоє хобі приносило тобі ще й гроші. Тому в цьому плані я хочу допомогти початківцям і щоб це було в них виходило легко, органічно, з любов'ю і в майбутньому переростало в щось більше, ніж просто хобі з малювання. Тому от давно вже в мене була ця ідея, а потрошку почала її втілювати в життя. Дякую. Так, питають, чи є у вас подарункові картки? Будуть. Ми розробляємо зараз сертифікати, так, подарункові, і хочемо їх до Нового року, можливо, раніше, на Новий рік точно будуть. Дякую. Так, друзі, можливо, ще будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть. Скетчбуки не на спіралі також будуть. Так, це трошки важкувато на виробництві. Ми зараз шукаємо інших виробників, тому що ті, з якими ми співпрацюємо, вони можуть одне зробити. Інші трошки варіанти відхилення від норми, то шукаємо зараз інших. Наразі важкувато в зв'язку з ситуацією в Україні, тому як тільки будуть, я обов'язково повідомлю на нашій сторіночці. Привіт із Харкова. Харків One Love. Привіт. Так, в Харкові у нас багато художників. Так, і я із Харкова. Супер. Так, з любов'ю, це круто. Світлана Шиль, наша викладач марафону, який буде стартувати 7 листопада. Марафон з м'якими матеріалами. Клас. Так, тож запрошуємо, вигравайте в олівці, запрошуємо вас на наш марафон. За деталями можете звертатись в наш директ. Які ви класні. Дякую вам. Дякую. Дякую. Ну що, час плине, вже 40 хвилин пройшло. Віта, дякую вам за цікаву інформацію. Сподіваюсь, нашим глядачам було дуже цікаво отримати цю інформацію про ці олівці, ці всі нюанси, як обрати, на що слід звертати увагу. Так. Дякую, що запросили. Дякую вам, що погодились. Тож, глядачі, ми зберігаємо цей ефір, можете переглянути на нашій сторінці і на сторінці Віти. Так, обов'язково збережу. Так. Чекаю запрошення. До нових зустрічей і не забувайте, що конкурс. Гарний подарунок, олівці. Вигравайте. Дуже дякую. Всім творчого натхнення і гарного дня. Все. І тихо, спокійно. Па-па. До побачення.